А цьому чоловіку дали не 3 роки, а 6, і не умовно, а у колонії. Ми розповідали про начфіни військової частини лейтенанта Олександра Кіса на початку програми. Відмивав гроші, ті, що просто вкрав у бійців зі свого ж батальйону. Загалом 213 тисяч гривень. Поки хлопці були в ВТО, до начфіна потрапили їхні банківські картки. І на бойові виплати він грав на тоталізаторі. Найжахливіше те, що він вкрав у своїх. Своїх хлопців, з якими спав в одній палаці, з якими їв з одного котелка, розумієте? Обікрали і цього бійця із батальйону «Вінниця», якого вдома чекають дружина і 2 дітей. Коли прийшло час зарплати, я підійшов до Кізу. Він сказав, що в мене в списках нету, і нету зарплати. Боєць здивувався і пішов до командира спитати, куди ж поділася винагорода за участь в АТО. А командир зателефонував до обласного військомату. Ось так і випливла правда про начфін. Підняли списки, і, оказується, я був в списках. Просто він мені сказав, що немає, і не виплатило ці гроші, не віддав. Він їх перерахував на свій рахунок. Ось він, лейтенант Олександр Кіс. На що ж витратив вкрадені гроші? Придбання автомобіля, виплата заборгованості по аліментам, частину коштів заплатив як борг, який брав у іншого військовослужбовця. Ну і значну суму коштів він програв на тоталізаторі. Це відео з суду. Суддя оголошив вирок 6 років тюрми. Не допомогло навіть запізніле каяття. Визнаю свою вину, прошу не закривати її. Я каюсь. Дуралеї, такі дуралеї. Ох, витрусять. Маму Олександра нещодавно виписали з лікарні. Прихопило серце. Вона й досі не розуміє, як її син міг на таке піти. Ні, я не скажу, що мій син не винен. Я не буду казати, це так, просто я говорю. Ага. Але син пішов на співпрацю. Жінка не виправдовує сина, але хоче, аби закон був один для всіх. Ми ж знаємо кучу варіантів, які люди торгували зброю і отримали умови. Розумієте? Ну до чого така несправедливість наших країни? Ну, якщо судити, то всіх однаково. 5-ту частину грошей засуджений уже повернув у касу частини. Віддав машину, ту саму, на яку спокусився за гроші бійців. Горе начфін встиг ще й розбити її у ДТП. А слідство пояснював, машину придбав із найкращих міркувань, аби швидше розвозити гроші на передові. А ось колишній директор Житомирського бронетанкового заводу звик до більш дорогих автомобілів, які виглядають блискучі і надійні на дорозі і ніколи не заглухнуть у критичний момент. Натомість бойові машини, танки та БМП, що проходили ремонт на його підприємстві, на фронті не те, що глухли, часто взагалі не заводилися. Прийшло порядка 30 бойових єдиниць техніки, буквально в першій частині на просто начали 50 хвилин. Бійці на передовій були шоковані. Відремонтовані БМП виявилися порожніми всередині. Це було купа елементів та запчастин. Дивіться далі. Таємниці бронетанкового заводу. Та його директора. Як приїхали, так і їдьте. Спасибо вам за внимание. Ми вирішили запитати особисто. 17,8 мільйонів гривень. Ну як вони все-таки? Куди щезли? Березень минулого року. Житомир. Біля місцевого бронетанкового заводу десятки активістів. Вимагають звільнення керівника цього оборонного підприємства. Бо впевнені, техніка на передовій глухне, бо на заводі крадуть державні гроші мільйонами. Ми хочемо почути, звідки у вас будинки. Ми хочемо почути, звідки у вас закордонна власність. Директор відповідати не налаштований. Тому, як приїхали, так і їдьте. Спасибо вам за внимання. Віддає команду боронити оборонне підприємство від народу. І вхід до заводу перекривають за допомогою БМП. Так, а все, що от за сіткою ми бачимо, це принадлежить бутенту. От тут об'єкт, так. Да. Часть цих поміщень здається в оренду. Директорське володіння. 20 років на чолі заводу, так і прожиті не дарма. От ми бачимо територію, яка, собственно, принадлежить господину Бутенко. Склади з рампи, там склад, этот склад. Активіст місцевого автомайдану Іван Єщенко зібрав купу документів і готовий навіть екскурсії водити куточками Житомирщини, що нібито належить Бутенку та його родичам.
аксиомы мы обнаружили в Житомире и районе Житомирском у господина Бутенко 4 таких маятка. Пора пришла спросить у этих людей, откуда все эти маятки. И пусть тоже дадут на армию. И не 5 гривен, наверное. Ось Бутенко, він у блакитній сорочці. Активісти публічно закликають до відповіді. Це пан Бутенко, ваш колега. Хто не знає Бутенка? Він не хоче розказати нам, як він ці участки збирав, як він 4 дома построїв. Але що йому сказати у відповідь? Так ви не відповіли на вопрос. А ніхто не здівається, ви над нами не здівається. А куди ви убігаєте? Як Бутенко купив усе це на зарплату директора державного підприємства? Напевно, його б не спитали ще довго, якби з передової не прийшли скарги від бійців 30-ї механізованої бригади. Один із командирів цієї бригади сказав, що після проходження капітального ремонту техніки, отримання після ремонту на нашому бронетанковому заводі в Житомирі, ні одна бойова одиниця не вийшла в поле бою. Після цього і нагрянула прокурорська перевірка. І з'ясувалися дивні речі. Фірма, з якою завод уклав контракт на постачання запчастин, була дуже схожа на фіктивну. Ніяких документів про закупівлю майна, яка вона надалі реалізувала заводу, на цій фірмі не було. Тобто це була підставна компанія, через яку пройшли гроші, і на яку залишилася різниця, яка була якимось образом розподілена. Спитаєте, звідки ж тоді з'являлися запчастини на заводі? У пана Бутенка був запас своїх власних, як то кажуть, ну, в кавичках, власних запчастин, от, які він вирішив реалізувати. Він просто давав від себе от, на фірму, а потім з фірми купляв на завод. Фактично сам у себе купляв. Досудове слідство встановило, що через фіктивну фірму пройшло понад 17 мільйонів гривень. 17 мільйонів, які під час війни держава виділила оборонному заводу для негайного ремонту важкої техніки. Ось така геніальна проста схема, гідна Остапа Бендера. Послідовники видатного махінатора творили на заводі ще й не таке. Ось що після них лишилося. На одній машині не вистачає, як би, будемо говорити, ствола пушки, не вистачає определеного кількості приборів наблюдення. Втім, довести те, що із оцих БМП стволи таке вкрали, можна лише в тому випадку, якщо матимеш документ. Ось тільки документів цих немає. Формуляри знищені. На заводі ретельно замітали сліди і відправляли на передову браковані машини. А там, у пеклі, це коштувало життя десяткам бійців. Я постійно спілкуюся з військовими, і це ну, прекрасно зрозуміло, що така техніка дозволила б зберегти не один десяток і сотень життя і дала б значительні преимущества зараз нашим бійцям в зоні антитерористичного. Після прокурорської перевірки директор Бутенко терміново звільнився за власним бажанням. Так, може ж, він усе-таки забажає висловити свою версію таємничих пригод на заводі? Інтерв'ю не даю. Спасибо. Нету времени. Ми шукали цієї зустрічі кілька тижнів. Врешті змушені були влаштувати засідку біля розкішного авто колишнього директора. І все, аби поставити одне єдине запитання. 17,8 мільйонів гривень. Ну як вони все-таки? Куди зникли? А чому ви не хочете спілкуватися з пресою? Екс-директор тікає від мікрофону, від власного авто. Сергій Григорович, ми хочемо знати вашу точку зору. Бутенко помітно нервує і озирається по боках, наче за ним хтось слідкує. Але від чого йому хвилюватися? Йому особисто наразі не висунуто жодного обвинувачення. Провадження ведуться за фактом вчинення злочинів службовими особами державного підприємства, конкретних осіб не встановлено. А директор, він як свідок зараз проходить? Допитується як свідок. Робиться все можливе, на даний час поставлено. А тим часом на Донбасі щодня гинуть наші хлопці. Чиновники називають одні цифри втрат, волонтери зовсім інші. Але в будь-якому випадку рахунок вже точно йде на тисячі. Звісно, це підступна війна. Чи могло би втрат бути менше? Так, якби на цій війні не намагалися заробити. Якби армія мала по-справжньому надійний тил. Бо саме від нього і залежить перемога.
У квітні цього року Міноборони вирішило провести внутрішній аудит. І що? Було виявлено збитків на суму 382 мільйони гривень. Це розтринкування коштів, крадіжки на підприємствах оборонної сфери. Втрати ще 200 мільйонів аудит попередив. Виходить 500 мільйонів гривень. Півмільярда. А в країні вже рік як триває війна.